Застрибнути в останній вагон, тим паче до найближчого відділу міграційної служби. З 1 серпня скасовується послаблення для власників паспортів книжечок, які не вклеїли нове фото у посвідчення. Кого це не стосується та чи штрафуватимуть за протерміновані світлини, пояснить наша Ніколь Савченко. Щойно пану Віктору виповнилося 45, а він уже у відділі міграційної служби. Пішов, сфотографувався, отримав фотографії, взяв паспорт, прийшов в відділ міграційної служби, здав фотографію, паспорт. Тепер терміном 5 робочих днів і 2 вихідних мені вклеють фотографію. Я лишив поки книжечку. Чому? Вам так зручніше? Чи як це працює? Не знаю. Старовір. Таких, як Віктор, тих, кому виповнилося 25 або 45 років, тут побільшало. Все через нові правила вклеювання фотографій у паспорт. На період дії карантину особи, яким виповнилось 25-45 років, могли не робити вклейку. На сьогоднішній день вони мають прийти і подати заяву до кінця липня. Особи, день народження яким припадав на дату з 13 березня 2020 року по скасування дії карантину, а саме 30 липня 2023 року. З 1 серпня особи, які не здійснили вклейку встановлений їм період, повинні будуть приходити до нас на попередню консультацію, отримувати реквізити і оформлювати ID-картку. Мова йде виключно про тих, кому виповнилося 25 або 45 до початку повномасштабного вторгнення та за місяць до нього. Якщо вони не встигнуть вклеїти нове фото у паспорт-книжечку до 1 серпня, пізніше цього зробити не зможуть. Потім лише заміна паперового паспорта на біометричний. Але скасовані послаблення не стосуються ювілярів, яким виповнилося 25-45 вже під час Великої війни. Особи, у яких день народження припадає на період дії воєнного стану. Це вже у нас виходить інша ланка. На цих особ це не розповсюджується, тобто вклейку їм ми зможемо зробити. Це можуть бути особи, у яких день народження припадає на дату з 25 січня 2022 року по скасуванню дії воєнного стану. Та в будь-якому випадку нікого штрафувати не будуть. Щодо самої процедури, то переклеїти фото можна безкоштовно, а процес займе кілька днів. Заміна ж на біометрію триватиме кілька тижнів та коштуватиме 450 гривень. Для вклеєння фото до паспорта у зв'язку з досягненнями 25 або 45 років особі необхідно надати 2 фотокартки, паспорт. Ми даємо відповідну заяву, заповнює людина, здає документи. 5 робочих днів відбувається процедура вклеєння фотокартки. Потім людина звертається сюди і забирає свій паспорт. Все дуже швидко. Разом з тим, рано чи пізно замінити фото в паспорті доведеться всім, кому виповнилося 25-45. Після завершення воєнного стану у цих людей буде місяць на вклеювання світлини. Тож у міграційній службі радять не зволікати, аби потім не стояти в кількаметрових чергах. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».